Це Юрій. Хлопець вивчає дизайн і прийшов на виставку в художній музей разом зі своєю групою з коледжу. Він дає нам рекомендації, як краще розглядати картини і які саме полотна йому найбільше припали до душі. Якщо картина намальована олією, то найкраще дивитися на неї все-таки здалека, адже вона добре сприймається здалека, і старатися дивитися збоку. Бо коли дивитися на неї прямо, то акварель вона має відблиск і відблискує. Інколи такі деталі, коли хочеться побачити, не завжди видно. Картина Ісуса Христа. Саме ця картина мені найбільше сподобалась через те, що вона зразу мене зачепила своїм поглядом. Іменно погляд Ісуса Христа завжди сильно проникнув в душу, і не хотілося відводити очей на декілька навіть хвилин. Варто зазначити, що ці полотна у фондах Тернопільського обласного художнього музею вже давно. Тут є картини, які раніше висіли на стінах у маєтках графів Потоцьких, Козібродських, баронів фон Добчіса. Ми хотіли привабити глядача і представляємо на цій виставці живопис 18-го і початку 20-го століття. В нас є, звичайно, більш сучасні твори, але ми вибрали більш давні. Щоб зацікавити глядача, тут переважно представлені портрети. Зокрема, ми представляємо портрет короля Польщі Станіслава Ліщинського, Станіслава Малаховського, маршалка польського сейма, тобто видатних державних діячів Польщі. Ця виставка проходить у рамках проекту «Польсько-українські зустрічі». У листопаді 2017-го три музеї Тернопільщини і музей міста Любліна підписали угоду про співпрацю. Музейники обох сторін зустрічаються на конференціях, працюють над спільними публікаціями і переймають досвід один в одного. Одне з ключових питань, над яким спільно працюють як в Польщі, так і в Україні, як заохочувати людей більше відвідувати музеї. Навіть сьогодні ми про це розмовляли. З'явилась пропозиція зі сторони вашого музею, щоб ділитись тими добрими традиціями. Звичайно, це не є так, що в кожному місті можна використовувати одні і ті ж засоби промоції. Але ми завжди раді допомогти, щоб якнайбільше осіб відвідували музей, щоб боротись за той музей, за фонди, за те, щоб музей був у доброму стані, щоб музей мав відвідувачів і гарні виставки. Одразу при вході у музей відвідувачів зустрічається картина, що займає майже усю стіну. «Повернення з полювання на ведмедя» Юлії Шафалата. До слова, це польський художник, творчість якого тісно пов'язана з Україною. Народився митець на Львівщині. Українські краєвиди часто були темою його пейзажів. Побачити вживу його картини та роботи інших польських художників можна буде протягом наступних 2 тижнів у Тернопільському художньому музеї.